Початок після першої невдачі. Роздуми над Божим Словом на 15-ту неділю звичайного періоду. Рік Б. Минулої неділі ми чули розповідь про те, як Ісуса Христа не прийняли в Його рідному місті Назареті. Відкинутий своїми земляками, Христос продовжував навчати навколо Назарету, по сусідніх селах і містечках, не вибираючи тільки великих міст чи скупчень людей. Він обходив ті околиці, заточуючи коло, повертаючись назад до Галілейського моря, де зазвичай навчав. Саме в такому контексті відкинення та першої невдачі Ісус висилає своїх апостолів на проповідь. Не раніше. Того часу Ісус, покликавши 12, почав розсилати їх. Не прийняли Його самого, можливо, приймуть Його учнів. Не повірили Ісусові, можливо, Його учні знайдуть віру. Христос почав висилати 12. Він поступово готував своїх учнів до апостольського служіння. Найперше – до служіння Слову. Ісус визнав, що Його учні вже достатньо підготовлені, щоб виступити як самостійні проповідники у Галілеї, хоч вони і були простими рибалками. У першому читанні ми чули подібне свідчення пророка Амоса. «Я не був ні пророком, ані сином пророка не був я. Я пастухом був і тим, хто надтинає сикомори. Та Господь узяв мене від отари і сказав до мене, «Іди, пророкуй моєму народові Ізраїлеві». За такий короткий час апостоли вже стали помічниками Христа в ділі проповідування. Сьогоднішній псалом говорить: «Перед ним піде правда, своїми кроками ступатиме по дорозі». Господь уже посилає їх самих, щоб вони на особистому досвіді переконалися, що це нелегка справа. Апостоли щойно стали свідками відкинення Ісуса у Назареті. Ось тому Ісус навчає їх рахуватися з можливістю, що їх також прийматимуть не всі та не всюди. Поки що 12 мали навчати тільки про покаяння. Це найперша тема. Сам Ісус розпочав проповідувати із заклику до покаяння. Сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтеся і вірте в Євангеліє. Апостоли проголошували публічно, відкрито, проголошували голосно всім, як звіщають перемогу. Вони проголошували, щоб люди покаялися і прийняли Христа, Царство Боже, яке наблизилось. Через покаяння кожна людина починає входити в Небесне Царство. Слово про покаяння необхідне перед будь-яким іншим словом. Апостоли повинні йти подвоє. Коли живеш поруч з іншою людиною, тоді стає виразно видно, в чому маєш каятися, за що сам маєш перепрошувати. Апостоли пішли в 6 різних напрямках, як вірогідні свідки Ісуса Христа. Ідучи подвоє, вони могли допомогти один одному в разі хвороби чи нещастя. Жодного іншого забезпечення, крім того, з ким мене поставив Ісус, не повинно бути в дорозі. Ось найважливіше. Єдине необхідне –
інша особа для виконання заповіді любові. Мінімум речей, засобів, знарядь. Тільки друга людина, щоб могло збутися сказане слово, де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Якщо Христа побачать між двома братами, до них захоче доєднатися також третій і кожний наступний. В дорогу проповідування Ісус дозволив узяти тільки палицю. Про неї ми чуємо в 23-му псалмі. Навіть коли б я ходив долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зо мною. Жезло твоє і палиця твоя, вони дають мені підтримку. Апостоли постають, немовби беззахисними людьми, без значення і власності, без засобів. Проте вони виганяли нечистих духів, зціляли хвороби, накладаючи порожні руки. Але вони помазували олією. Це те необхідне і очевидне в дорозі проголошування Божого Царства, про що Ісус навіть не згадав словами. Просто необхідно мати олію. Це символ радості. Ти голову мою помазав миром, переливається мій кубок. Також Ісус наказує не мати двох одеж. Святий Августин пояснює, що ми повинні ходити в простоті, уникаючи двозначності та лицемірства. Єдина одежа, яку всі повинні мати, це вбрання охрещених, коли ми переодягнулися в Христа Ісуса, в одежу Божих дітей. І ось апостоли вирушили. Вони просто виконували тільки те, що наказав Ісус, і уникали того, чого Він казав не робити.